Добрий день. Сьогодні темою нашого заняття буде зміст і форма в літературному творі, або зміст і форма у художньому творі. Перш ніж почати розмову конкретну, я порекомендую вам літературу. Література та, що завжди, Ткаченко Анатолій, мистецтво слова, вступ до літературознавства, а також підручник Галича Олександра, теорія літератури, яку вам теж рекомендував, а також словник, літературознавчий словник-довідник і літературознавча енциклопедія, з якими ви вже знайомі. Отже, тепер ми сьогодні переходимо вже від складних теоретичних проблем до більш таких практичних, поетикальних проблем, простіших. Хоча, я гадаю, ми ще до теоретичних проблем будемо повертатися час від часу. Отже, сьогодні ми поговоримо про зміст і форму. Ну, насамперед треба сказати, що зміст і форма – це є нерозривно пов'язані між собою категорії, які визначають внутрішню і зовнішню сторони літературного твору. А ці поняття властиві не тільки, або використовуються, застосовуються не тільки літературознавці, але й в громадському, політиці вони застосовуються, вони також мають відношення до явищ природи. І, очевидно, в першу чергу варто сказати про те, що існувати одне без одного, тобто зміст без форми, а форма без змісту не може. Хоча, в принципі, і поняття змісту, і поняття форми є чисто такими інтелектуальними, чисто теоретичними категоріями, які не можемо ні помацати так, ні якось конкретно так намацально відчути. Це є філософські категорії. Наскільки я знаю, вони якось введені в науку, були великим німецьким філософом Гегелем і існують усіх наукових дисциплінах. Ну, щоб це показати, то я наведу такий приклад. Якщо ми кажемо про суспільство, ми розуміємо цю категорію як зміст, а якщо ми говоримо, наприклад, ну, які є форми існування суспільства, скажімо, це є демократичний спосіб управління, це є республіка, або це є монархія, то тут вже дві форми є. Форма монархії і форма, скажімо, республіка – це форми суспільного устрою. Але ці поняття можуть мінятися. Якщо ми скажемо, приміром, що які є республіки? Є парламентська республіка і є республіка президентська, то тут вже президентська і парламентська стають формою, а республіка стає вже змістом. Ну, але ці питання, звичайно, безпосередньо не стосуються так. Нас стосуються, власне, ці питання, які вони стосуються у нас, ми вживаємо їх стосовно художньої літератури, стосовно художнього мислення. От. І насамперед, очевидно, треба визначитися, який об'єкт, що входить, який обсяг входить у поняття як змісту, так і форми. І очевидно, що поняття
Зміст включає в себе ту дійсність, ту модель, яку письменник створює. Яку письменник створює на основі вражень, взятих від реального життя, спостережень своїх, роздумів своїх, свого світогляду і естетичного смаку. Який перед той настрій, який у письменника був, а також має відтворити ті думки, які викликає певний художній твір в читача або в реципієнта. Таким чином, зміст – це зображена дійсність. Це дійсність, але не та, яку ми бачимо навколо, а та дійсність, яка увійшла вже у художній текст, яка увійшла вже в художній текст з певних естетичних, політичних, моральних та інших ідеалів письменника. Оце ми можемо так коротко визначити, що таке зміст художнього твору. Також є ще така формула, що зміст визначає що, про що йдеться, що є, а форма визначає як це зроблено. Як я вже сказав, що зміст без форми не існує, як і форма без змісту, хоча це не означає, що вони існують, і не мають якогось такої внутрішньої, що ми їх не можемо умовно, розумово відділити, і що не можемо їх так окреслити, як самостійні категорії. Це означає, що вони теж змагаються за свою першість. Зміст хоче використати форму, а форма хоче підпорядкувати собі зміст. Тому в деяких випадках зміст можемо ставити на перше місце, тобто, що переважає у художньому тексті зміст, а в інших випадках ми бачимо, що переважає форма. Ось для прикладу я зачитаю вам два художні тексти і от постараюся якось свою сформулювати вам, чим якраз відрізняється один твір, де я бачу, що переважає зміст, і той твір, який переважає форма. Отже, я наведу вам для прикладу вірш Дмитра Павличка, який називається «Коли умер кривавий Торквемада», сторінка 152. Але наперед вам скажу, ось цю книжку покажу, яка називається «Правда кличе». «Правда кличе» Дмитро Павличко. Вона вийшла в 1958 році. Тоді Дмитро Павличко був зовсім-зовсім молодим поетом і молодою людиною, дуже вродливою, і за ним дуже бігали дівчата. Ось дивіться, як виглядав, зараз, не можу показати, але, мабуть, видно, як виглядав Дмитро Павличко. Йому було десь років 29, якщо він в цьому році фотографувався для цієї книжки. Отже, вірш називається так. «Коли умер кривавий Торквемада, пішли по всій Іспанії ченці, задягнені в лахміття, як старці, підступні пастухи людського стада. О, як боялися святі отці, чи не схитнеться їх могутня влада, душа єретика, цій смерті рада,
Чи ж не майне, де усміх на лиці? Вони самі усім розповідали, що інквізитора уже нема. А люди слухали її, а люди, слухаючи їх, мовчали. Не усміхались навіть крадькома. Вони, напевно, добре пам'ятали, що вмер тиран, але стоїть тюрма. Ось як бачите, подивіться на цьому твір, тут перша подія, факт переважає, розповідь про щось. Помер тиран, і якби його прихильники, якби не старалися от переконати всіх, що його вже немає, люди не повірили. Ну, зрозуміло, що тут ви можете сказати, йдеться про ченців, йдеться про пастухів і так далі, релігійна тема, але по суті це є маска. Маска того, що йдеться не про них. Вірш був написаний незадовго після смерті Сталіна, і кожен розумів, що автор мав на увазі саме в лиці, в масі кривавого Торквемада мав на думці він Сталіна і його смерть. І це дуже швидко зрозуміли ті, хто залишився, і кому та влада перейшла. Тому не дивно, що з усіх книгарень було знято цю книжку «Правда кличе», так? Також із бібліотек старалися знімати, і тільки хто купив собі приватно, ну, хто вже купив її в книгарні, то вона в того і залишилася. От таким чином залишилася ця книжка від 1959 року, так, ось і в мене. Ну, от бачите, тут на першому місці стоїть зміст, ми можемо сказати зміст, факт. Ну, а тепер я зачитаю вам уривок із іншого вірша, де, як на мій погляд, переважає форма. Форма переважає. Тобто переважає, як колись говорили, художні засоби, бо, скажімо, певні прийоми, художні прийоми. Цей вірш належить Івану Драчеві, а поетові надзвичайно цікавому, який нещодавно цього року відійшов від нас, називається цей вірш «Слово». І от послухайте, і так відразу можна подумати, а власне, чим відрізняється структура, фактура цього вірша від того вірша, який я прочитав. Теми зовсім, звичайно, різні. Віолончель погасла, і відразу умер контрабас. Квапливо, на швидку, а скрипка п'є гарячий грім екстазу, сльозу екстазу білу, аж гірку. І в тому відчайдушному розгоні затям собі і серцем, і стверди це життям, що слово з музики, з її гірких агоній, що мати слова скрипка – це затям. Тут на першому місці вже стоїть формальні прийоми. Тобто, дивіться, віолончель погасла. Чи може погаснути віолончель, якщо збігається образ із значенням у першому вірші? Помер там Торквемадо, ну померла людина, справді померла. А тут, бачите, умер контрабас. Тут уже не збігається значення слова з образом. Тут вже маємо художній прийом. Це вже художній прийом, це ознака вже певної, ознака певної форми. Ознака певної форми. Але тим не менше, вірш на нас саме цим і приваблює. Тому що ми розуміємо, що йдеться, що не погасла, вона замовкла. Замовкла ця скрипка, і контрабас також замовк,
а скрипки в'є гарячий грім екстазу, тобто вона нас чимось надихає. Таким чином автор обирає, поєднує непоєднувані між собою слова, поняття слова, поняття і певні, образ, назви певних предметів, і скрипки, і контрабаси, і так далі. І в нас виникає від цього певний настрій, певне враження, і твір створюється вже таким, таким чином. Така поезія, як зачитана мною слово, тут справді на першому місці будемо вважати, що є форма, а вірш, оти, коли умер кривавий Торкмавада, думаю, на першому місці зміст. В деяких випадках або в деякі періоди розвитку літератури, в деяких стилях загалом зміст превалює, переважає. Це такі, як, скажімо, Ренесанс, це такі, як реалізм. Тут все розповідається так, як воно і є справді в дійсності. А в деяких стилях літературних, як, наприклад, в барокко, або в символізмі, чи загалом у модернізмі, переважає, звичайно, переважає форма. Тому йде така, знаєте, коливання між цим. Якщо певний період розвивається, скажімо, от розвивався Ренесанс, стиль, де всі речі називаються, де прямота вислову, так, де раціонально один образ від другого залежить, так, і він вичерпується, і тоді з'являється щось інше, протилежне. Таким чином настає бароко. Бароко існує теж певний період, і коли вичерпується бароко, формально такий каскад, тоді знову повертаються до простоти. Виникає вже після бароко класицизм. Після класицизму йде романтизм, де переважає дуже часто форма, потім реалізм, де переважає зміст, і тоді модернізм, де знову ж таки переважає зміст. От це чергування, переходи взаємні між змістом і формою, от Дмитро Чижевський назвав хвильовою теорією. Та теорія хвилювала, мабуть, і в західній літературі, в літературознавчій думці, але, власне, суть у тому, що вони поступово весь час міняються своїми місцями. Ось така, так би мовити, значить, співвідношення між змістом і формою. Коли ж ми говоримо про зміст, то маємо визначити, які ж поняття, які входять у цю категорію змісту. Отже, насамперед, до категорії змісту ми відносимо тему. Тема слово грецьке означає, що покладено або що лягло в основу. Таким чином, тема – це те, що лягло в основу. Це є коло тих подій, які є у художньому тексті. У художньому тексті зображені з певних… В художньому тексті переважно, треба сказати, прозового, тобто епічного, драматичного, ну і почасти і ліричного родів. Чому почасти ліричного? Тому що в ліричному вірші події, як правило, не відбуваються. Якщо відбувається, це вже відбувається ліроепіка. Тому тут можемо говорити замість слова теми, можемо говорити про мотив. Це слово взято із музики, з музикознавства, так. От, а тема, звичайно, зв'язана також із конфліктом,
бо в художньому творі, ліричному, епічному чи в драматичному, є безумовно конфлікт. І конфлікт, через конфлікт виражається ідея твору. Тобто мусить бути цей конфлікт переданий через певний сюжет. І в тому конфлікті якраз виражається точка зору автора, виражається його ставлення до того, що він зображує. Ми можемо тут навести деякі приклади. Ну, наприклад, якщо ми скажемо, є сільська тема. Так, є сільська тема. А якщо вище скажемо, ну, скажімо, 30-ті роки там і так далі, тема колективізації. Якщо письменники тогочасні, звичайно, примушені були писати про колективізацію в якийсь такий прогресивний спосіб ведення сільського господарства, хоча, як ви знаєте, воно сталося зовсім по-іншому, з іншою метою було зроблено так, от і привело воно до Голодомору кінець кінцем, хоча, може, і починалося Голодомором, все таке було, як витягнути всі соки із землі і зробити, мабуть, селян майже кріпаками. От. І якщо позитивно це ми навіть знайдемо у таких творах, як «Велика рідня» Стельмаха, то будемо читати «Марію» Уласа Самчука, так, чи будемо читати «Жовтий князь» Василя Барки, то ми побачимо, що там зовсім по-іншому показано це. Таким чином тема от веде нас до ідеї, до засудження, до розуміння того, що сталося. Так виражається у ній світогляд автора, виражається у них ставлення до того, що він зробив. Таким чином від ідеї йде до проблеми. А від проблеми вже тоді йде, від теми йде до проблеми, від проблеми йдеться уже до ідеї. От, і то ми не раз маємо в літературі такі, дуже часто маємо такі випадки, коли одна й та ж подія розкривається через різні точки зору і викликає різні оцінки. Тут можна назвати немало прикладів конкретних, от як це відбувається. Ну, скажімо, такий приклад, як у Миколи Бажана і вірш «Смерть Гамлета». Микола Бажан вважає, що Гамлет це засуджує його, вважає, що Гамлет десь ще звагається, йому треба, щоб помститися Клавдію, який вбив його батька, одружився з батьковою дружиною, так, але він дещо роздумує, вагається і так далі. Він за це його засуджує, так? Євген Плужник вважає, що зовсім це по-іншому треба трактувати. Чому Гамлет вагається? Тому що він мусить переконатися в тому, що справді цей Клавдій вбив його рідного батька і не хоче вчинити несправедливої, так би мовити, вбивства. Тобто виступає він тут як гуманіст. І це дуже і дуже важливо. А чому так було? А тому, що, знову ж таки, ми бачимо у даній ситуації не про Гамлета очевидну тему. Тут не стільки Гамлет йдеться в цій темі, так, а йдеться про той період, в який вірші писалися. Трійка була, от, розстріли, досить було тим трьом погодитися, розстріл. Але ж люди розуміли, що це неправильно. Людина не може, якщо вона не вчинила злочину, цього злочину не має бути ні за що покарана. Як того ж Євгена Плужника є вірш «Зустрілись двоє на багнеті, старий-старий і молодий». От, це був батько й син. Батько не може виселити свого сина, а син не може у батька. Аж тут з'являється третій і спокійно обох їх вбиває без всякої сумління, без, ну,
Ось так можна сказати, що таким чином відбувається, так би мовити, перехід через тему, проблему до ідеї. Що ж таке ідея художнього твору? Ідея – це слово, знову ж таки, грецьке. У грецьке воно означає «ейдос» – ідея. Так, і переважно його тлумачать, характеризують чи визначають як основну думку твору, яка викладена, обов'язково має бути викладена в образній емоційній формі. Тому що ідею ми маємо не тільки в художньому творі, а ідеї ми маємо і в житті, суспільні різні ідеї, наукові ідеї, не наукові ідеї і так далі. В художньому творі ідея має бути в образній завжди формі і має в собі містити певне емоційне начало, певний емоційний заряд. Певний емоційний заряд має бути образно, одним словом, образно. Ідея формується завжди через сюжет, бо сюжет виражає хід думки. Не можна у творі шукати готової ідеї, бо вона формується, коли поет пише, і він навіть часто, що він не може сказати, що виліться його думки, що виліться розвиток цього сюжету чи конфліктів між героями. І тому письменники, великі письменники, причому, часто протестують проти того, коли їх просять визначити ідеї їхнього ж того або іншого твору. Ну, тут я, для прикладу, можу навести вам деякі з таких фактів, коли дійсно письменник протестує проти того, щоб він визначив ідею свого твору. От, наприклад, Гете, великий німецький поет, романіст і вчений, мислитель, пише у розмові із Екерманом. А Екерман – це був його секретар, який буквально буквально був при ньому і записував його думки, а потім видав велику книжку, яка називається «Розмови чи бесіди з Гете». Вона називається так, книжка Екермана, вона перекладена на багато мов, і ось він наводить такий приклад у цій книжці «Екерман», що коли спитали Гете, яка ідея вашого Фауста, вашої трагедії Фауст, Гете відповів так. Німці, каже, дивний народ. Вони понад міру ускладнюють собі життя глибокодумністю і ідеями, яких шукають і які всюди пхають. Вони підступають до мене з питанням, яку ідею я силкувався втілити у своєму Фаусті. І каже, та звідки ж я знаю? І хіба я можу виразити це словами? Та й що було б, коли б я спробував усе багате, строкате, різноманітне життя, яке я вклав у Фауста, йдеться, вклав у твір Фауст, нанизати на тонкий шнурок наскрізної ідеї. Як бачите, він каже, що він визначити цю ідею не може. Ну, ми знаємо, що іноді читач, іноді критик бачить інакше ідею, ніж може сам автор, коли він все-таки над нею думав. А на запитання того ж Екермана, яку ідею він уклав у свій Торквато Тассо, у свій твір, відповів, ідея, чесне слово, не знаю. Переді мною було життя Тассо, моє власне життя. І взагалі, робить такий висновок, взагалі не маю звички прагнути до втілення у поезії якоїсь
в поезії якихось абстрактних понять, тобто висловлювати певну ідею. Ну і дуже цікаво, що, наприклад, Лев Толстой, коли його запитали так само, яка ж ідея вкладена у його, лежить в основі його роману «Анна Каренина», я думаю, що всі, хто слухає цю мою лекцію, знає, хто таке Анна Каренина, Лев Толстой відповів так: коли б я схотів сказати словами все те, що мав на увазі виразити романом, то я повинен був би написати той самий роман, який написав спочатку. О, таким чином, мовляв, я сказав усе в романі, і ніяких тут не можна бути вимог до мене ще його формулювати. Але чи означає це, що ми не маємо шукати в художньому творі ідеї? Ні, ми сказати так не можна. У художньому творі не можемо. У художньому творі ми шукаємо ідею. І цю ідею письменник знає, що ми маємо її шукати, і він часом її завуальовує, часом він її, значить, заховує то епіграфом, то подвійною назвою твору, то ще якимось, і дає таким чином такий ключик до того, щоб відчинити оцей складний художній замок. Отже, візьмемо, наприклад, того ж самого Фауста. Що в основі Фауста? Наукове відкриття. Наукове відкриття. Але науковий експеримент. Фауст – це, по суті, експериментатор, шукач. Але треба ставити питання, каже, фактично, своєю долею всією Фауст показує, що треба відразу думати, для чого цей експеримент, це відкриття буде служити. Для добра чи то для зла? Чомусь для чогось доброго чи для злого? Бо, як знаємо, там існує один у цьому романі герой, який собі гомункулуса, такого штучний інтелект, якщо говорити сучасною мовою, вибудував, кому ж той штучний чоловік служив, той гомункулус? Не Фаусту своєму творцю, а Мефістофелю, чортові. Ну, це, звичайно, алегорія, але візьміть, коли розділили атомне ядро, ви знаєте, при цьому виділяється величезна кількість енергії, то це сприймалося як науковий пошук, як експеримент. А кому воно послужило? Тому, що була створена атомна бомба. Ось таким чином, чи оцей експеримент має бути для добра чи для зла? От можемо сформулювати, що така ідея. Не одна тільки, очевидно, є різні ідеї. Чи віддасть свою душу, чи чортики візьме цього Фауста собі, чи Бог його врятує. Не теж ідея, бо Бог таки врятував. Врятував його, так. А якщо візьмемо твір Толстого, Анна Кареніна, то ви ж, мабуть, пам'ятаєте, йдеться про те, що Анна Кареніна кинулася під поїзд, так, вона народила позашлюбну дитину, так, вона, очевидно, якісь інші були причини, і вона кинулась. Що? Як трактувати той її вчинок? От, не судити, каже, очевидно, Лев Толстой. І на підтвердження, наче цього, він стає епіграф, ставить у своєму романі епіграф, який взятий із Євангелія. Він такий: «Се мщеніє і аз воздам, Бог буде судити вчинок тієї людини, Бог, а не інші». Таким чином він дає нам ключ для розуміння цього тексту. Ну і ми можемо, дивіться, як називається друга назва роману «Хіба ревуть воли, як ясла повні» Панаса Мирного. Пропаща сила, це вже ідея. Або «Вішній революціонер», гімн. Це гімн, так? Таким чином бачимо вже такі підказки читачам, як цей твір можна аналізувати. І з другого боку, бачимо, що читач може собі по-іншому цей твір також
тлумачити. Може його по-різному також тлумачити. Так? А, ну, от, власне, це можна сказати про те, що можна сказати про тему, проблему і про ідею. І про ідею. Далі, коли ми говоримо про такі поняття, які зв'язані із змістом і формою, то скажемо, що ще крім теми, проблеми, ідеї, є ще до категорії змісту відносяться ще такі поняття як конфлікт, як характер і як пафос. І як пафос. Що таке конфлікт? Конфлікт – це латинське слово, так, яке виражає суперечність розвитку певних ідей, певних характерів, певних певних стосунків між людьми і їх вирішення. Так, в епічному творі вчинки персонажів розкриваються, власне, через зіткнення, стосунки людей, тобто через конфлікти. Конфлікти. Конфлікти бувають зовнішні, буває внутрішній. Зовнішній конфлікт, де справу вирішують якраз ці стосунки людей, зіткнення між ними, а внутрішній, коли в самій людині бореться два почуття, і вона не знає, власне, не може нікому одному з них віддати перевагу. Якщо ми візьмемо, наприклад, п'єсу Івана Франка «Украдене щастя», так, то ми побачимо, що конфлікт там вирішують стосунки. Стосунки, в першу чергу, Михайла Гурмана з Миколою Задорожним, так, і Ганною. Так. Вона ж не винна в тому, що її віддаде за того брата і так далі. Так? Довгий час всі, хто тлумачив цей твір, вважали, що суспільні обставини так склалися, так суспільні обставини винні в тому. Бо ж і Михайло, ну, зрештою, кохав цю жінку, і Микола не кохав, так. Але з другого боку, там є глибша філософська ідея, яка є вічна ідея для літературного твору. Вона полягає в тому, що коли є любовний трикутник, так, коли є він, вона і ще хтось або він, або одна, то мусить хтось третій зійти зі сцени, мусить поступитися. Чи хтось поступився? Анна не поступилася теж. Не так, вона показала, що вона з Михайлом, так би мовити, мала. Вона Михайла кохала, так. А з другого боку, Микола також не хотів поступитися, щоб відступити, так би мовити, ну, її Анну Гурманові, а Гурман, щоб Миколі. Таким чином зійшовся конфлікт, який стався трагедією. Це вічна тема всієї літератури, відколи вона існує. А внутрішній конфлікт – це ваший. Тут потрібний внутрішній вибір. Внутрішній вибір, він буває тоді, коли перед людиною стоїть дилема. Ось, наприклад, ну, от був такий твір, скажімо, про генетиків. Так? Людина має засудити, вчений має засудити свого колегу, який є прихильником того, що дійсно генетична теорія, ну, вона була вважалася ідеалістичною, це було при сталінській в часи, а вона знає і також поділяє цю думку генетичну, але не, ну, треба втрачати свою кар'єру, треба втрачати роботу і так далі. От тоді вона стає в такій ситуації, чи так вчинити, чи інакше вчинити. От, і тут вже внутрішні вибори. Тому Іван Франко в одному з віршів своїх казав, що я можу всьому відповісти і ворогові своєму інш, але я не можу перемогти сам себе. Я не можу, я безсилий сам вирішити проблему,
яка зі мною. Ну, отже, тут, як бачите, зовнішнє, внутрішнє, і це відбувається як в епічному творі, і в ліричному творі, де найбільш важко це зробити, ну, і в тому творі, де відбувається дія, тобто в драматичному. Далі, крім, отже, конфлікту, існує також характер. Характер – це, в перекладі з грецької, означає ознака або особливість. Характером можна назвати сукупність певних рис, які визначають героя як людську індивідуальність. Але риси в художньому творі, звичайно, не існують, так би мовити, безладно. Одна риса є друга, є третя, є четверта, так? А сукупність рис становить характер як цілісність особистості, яка виражає, зрештою, теж входить в комплект з ідеєю. І тому кожен особистість, кожна індивідуальність має певні риси, які роблять ту індивідуальність з певною мірою типовою для чогось. Якийсь тип людини, який породжують обставини. От, це вже є риса узагальнення в художньому творі. Так, звичайно, що в різних стилі були різні підходи до теми індивідуальності. Ну, наприклад, скажімо, у класицизмі, так, то там, певно, визначалася якась провідна риса. Та навіть і візьмемо і пізніші часи. От у Фаусті пошук, так. Якщо ми візьмемо твори такого реаліста, як Бальзак, то ми бачимо Гобсек, його герой, Гобсек, назва цього твору, теж така, то це є любов до грошей, так. Отело – це є мстивість, але одночасно вже в пізніші часи вже поєднується щось і позитивне, і негативне. Тобто людина може мати багато позитивних, але одночасно може мати й дуже погані риси. От, наприклад, Отелло Шекспіра – це і мстивість, так, і одночасно відвага. Це от, ось такі бувають. Або ж того ж Бальзака, батько Горіо. Ну, така якась неприродна аж любов до своєї дочки, будь-яку рису, будь-яку забаганку її треба виконати. Так, ну і нарешті є така риса, така допоміжна, як, що відноситься також до змісту, як пафос. Пафос – це грецьке слово, яке означає пристрасть, яке означає почуття. А пафос іноді, ну, це ставлення, звичайно, до того, що зображено у художній твору, але вважають, що пафос – це є душею художнього твору. Він має бути у творі присутній не прямо, а якось опосередковано, присутній внутрішньо, незримо. Це є те хвилювання, яке має виконати художній твір. Звичайно, пафос може бути щирий, може бути фальшивий. Ну, наприклад, в щирому може бути трагічний пафос. Іліада, скажімо, Гомера, так, думи народні українські. Може бути сентиментальний пафос. Наприклад, Маруся. Квітки Основ'яненка. Так, може бути пафос фальшивий тоді, коли людина пише те, що вона не вірить. Наприклад, скільки було віршів, присвячених і партії, і Сталіну, і так далі. Я не думаю, що всі ці поети, які ті вірші писали, вірили у геніальність Сталіна, в те, що він
не хоче людям добра зробити, як завжди говорили, що це, ну, ворожці народів, що це є історична така постать, яка буде вічно жити і так далі. І такі твори, звичайно, писалися. От. Але письменники доходять до переконання, що все-таки чесна людина має писати чесні твори. Бо вірш, як писав Леонід Первомайський, починається не зі звучання. Хоча не може він не звучати, вірш починається з того мовчання, коли ти не годен мовчати. Коли ти з внутрішньої потреби, з глибокої турботи і глибокого переживання. Тільки тоді цей пафос буде щирий і буде виражати справжні думки і справжні почуття цього автора. Ось такий комплекс оцих понять, які ми відносимо до категорії змісту. Тепер, що ми відносимо до категорії форми? До категорії форми відносимо в першу чергу, ну, визначення таке, можна сказати, що форма – це є об'єктивізація змісту, об'єктивізація, його наповнення, спосіб його організації цього змісту. Це є художня структура. А коли ми підходимо до проблеми форми, то на перше місце переважно ставлять таке поняття, як сюжет. Сюжет – це французьке слово, так, яке означає подію, так. Ну, і також відносять композицію. Отже, сюжет відноситься, і композиція вже відносимо до категорії форми. Але сюжет – не тільки форма, через сюжет здійснюється, вирішується конфлікт, зіткнення відбувається саме це, а це вже відноситься і до змісту. Тому, мабуть, сюжет, на думку багатьох учених, можна вважати перехідною формою від змісту до форми. Оскільки тут є рух характерів, оскільки тут є також і зав'язування і розв'язування конфліктів. Так, є, звичайно, динамічний сюжет, є сюжет внутрішній, так, який, можна сказати, власне, передає емоційний стан. Поняття ж сюжет, по суті, воно було ще не тим самим, може, терміном ще в стародавній Греції, але було вже утверджено в літературі у Франції так у 17 столітті, а звідси перекочувало воно в інші європейські країни, зокрема в Росію, ну і через Росію воно перекочувало також і у художній твір, і в українську літературу. Сюжетом, отже, називають систему подій у художньому творі, в яких розгортаються і розвиваються характери. Ось це ми можемо назвати сюжетом. Є художні твори, так, в яких є одна, скажімо, подія, два, може, або кілька персонажів, і так. І є такі сюжети, розгалужені лінії, тобто різні сюжетні лінії в одному творі. І таких розгалужених творів з такими розгалуженими сюжетами ми називаються несімейними хроніками дуже часто. В українській літературі ми такі сімейні хроніки мали у... Особливо дуже гарний твір, такий зразок – це сестри Річинські Ірини Вільди, де є 6 чи 5 сестер, так, і кожна сестра має свою сюжетну лінію. Але авторка хотіла показати ще індивідуальність кожної цієї
кожної цієї сестри. Ну, і в світовій літературі зразком такого твору розгалуженого сюжету, такої сімейної лінії, ми маємо сагу про Форсайтів, сагу англійського вченого Джона Голсуорсі. Так? Розгалуженість буває також в історичних романах, де буває теж протилежні, так би мовити, сили суспільні, які між собою борються і які розгортають між собою різні сюжетні лінії. Це чи то романи Семена Скляренка, скажімо, Святослав Володимир, от, чи диво Павла Загребельного. От, і «Кайдашева сім'я» вже на сучасну тему для Івана Господи, що вже випадають слова в мене, так? Івана Семеновича Нечуя Левицького, так? Ну, і в романах Стельмаха сучасних також так це буває. Визначаються також сюжети внутрішні, визначаються також сюжети зовнішні. Зовнішні і внутрішні сюжети. Коли ми говоримо про сюжет, то не можемо оминути і такої категорії, як фабула. Фабула, що означає, грецьке слово фабула, що означає основа, цебто переказ подій. Тобто сюжет, він має багато відхилень, він може мати пейзажні якісь вставки, може мати якісь різні повернення в минуле і так далі, а фабула, вона тільки передає ось послідовність розвитку подій. І тут можна зрозуміти, бо часом дуже читач, коли читає якийсь гостросюжетний твір і натрапляє, наприклад, на якусь картину природи, на якийсь сюжет, то йому дуже цікаво, що ж там далі сталося, так? А тут тобі раз опис там того чи іншого, іншої чи річки Роставиці якої, чи ще щось іншого, так? І йому не цікаво, то він зразу буде гортати сторінки, щоб віднайти те, що він би хотів. Сюжети також поділяються, розрізняються на хронікальний сюжет, коли події розгортаються одна подію за другою, і концентричний сюжет, коли розвиваються події за іншим уже принципом, коли відбуваються якісь повернення там в минуле, з часу загальнюється, або й взагалі ще щось таке відбувається, що розриває єдність подій або якусь послідовність. От можна знайти дуже багато таких творів, де є такі відступи. На жаль, я хотів навести кілька прикладів, вже часу для нього у нас не буде, але просто скажу, наприклад, роман «Диво» Павла Загребельного, він якраз має три ряди сюжетні. Те, що відбувалося у давній Русі, те, що відбувалося під час Другої світової війни, і те, що відбувається зараз. І крізь ці переходи ідея дива, тобто боротьби мистецтва, боротьби культури із владою такою, переважно, як би сказати, яка нищить культуру, так, вона передана, власне, це допомагає перейти. Бо автор ставить питання, хто будував Київську Софію? Чи князь, скажімо, Ярослав Мудрий, чи той майстер див, який там ці творив картини, які ми досі сьогодні бачимо у стінах Софії Київської, так, мозаїки, фрески і так далі, так.
чи той князь. І от, власне, там багато сюжетних ліній особистих інших говорять про те, що оце диво, диво мистецтва, диво правди, воно ніколи не припиняється, ніколи не припиняється. Хоча князь убив, скажімо, міг вбити того дива, ну, міг вбити творця цього дива, але тим не менше він не міг вбити дива, дива того мистецтва, дива. Він міг вбити творця тої Софії, але не міг вбити цього дива. Ось, власне, те можна сказати про ці сюжети, ну і так далі. Ну і тепер ми будемо вже мати можливість переходити від ну, самого поняття, що таке сюжет, до складових частин цього сюжету. Пролог, експозиції, розвитку дії, кульмінації і так далі. Але це ми вже залишимо на наступний раз, а цей раз до побачення. Всього вам найкращого. Прошу виключити маленький наш. Якраз коли я думаю, прекрасно.